зібралися на цій площі з сумної нагоди, щоб попрощатися з нашим земляком смілянином Підзигуном Іваном Юрійовичем. Іван Юрійович служив молодшим сержантом, водієм, радіотелефоністом 2-го стрілецького відділення, 3-го стрілецького взводу, 2-ї стрілецької роти військової частини Збройних сил України. До кінця залишаючись вірним військовій присязі, захищаючи цілісність та незалежність нашої держави, загинув 1 листопада 2022 року під час бою з російськими загарбниками біля населеного пункту Водяне Покровського району Донецької області. Наші воїни – справжні герої, мужні захисники, які виборюють свободу рідної землі. Шануємо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка Івана Підзигуна. Сьогодні на цій площі нас зібрала сумна звістка. Ми втратили героя. Молодого героя, який планував зробити ще багато справ у своєму житті, але в пріоритеті вибрав захищати нас з вами. Для того, щоб ми вечорами відпочивали, зранку прокидалися і йшли робити свої повсякденні справи. Але, на жаль, ворожа куля забирає найкраще. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерій Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття рідним, близьким загиблого. Слава Україні! Героям слава! Шановні сміляни, дорога родина, дозвольте висловити щирі співчуття. Молода людина, Ваня, 94-го року народження, поклав своє життя, захищаючи нас з вами, всю нашу державу, країну, виборюючи незалежність, суверенітет нашої рідної землі. Завдячуючи таким хлопцям і дівчатам, які боронять сьогодні на сході та на півдні нашої країни нашу землю, ми сьогодні живемо на мирній Черкащині. Тому слова подяки таким воїнам, нашим героям, дійсно герої сьогодення. Тому слава Україні і слава Збройним силам! Дуже важко відпускати на небо близьких серці людей. Дуже важко змиритися з втратою найдорожчих. Ще важче навчитися жити без них. Сьогодні згадаємо у своїй молитві героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Господь відкрив перед ними двері до раю, бо пішли вони на небо нескореними. Божого невинно убієного представленого воїна, героя Івана, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, за відпущення всякої провини вінної, невинної. Життя. І це є найцінніше, те, що не можна купити ні придбати. Але ми бачимо, що наші воїни, захисники і захисниці, які йдуть на війну і захищають нас від ворога-окупанта, який прийшов на нашу землю. Це є жертва неоціненна, тому що кожен із них віддає своє життя. І ми маємо пам'ятати у своїх думках, у серці за тих всіх воїнів, які стали на захист своєї держави України. Ми сьогодні просимо Бога, щоб Господь подав царство новоприставленому невинно убієному воїну Івану.
дав йому царство Божих оселях небесних з усіма святими на лоні Авраама Ісаакова, де вже нема ні болісті, ні печальних зітхань, але є вічне духовне життя. Тому хай Господь завжди бачить кожного воїна, той, хто захищає. Ми просимо у Бога, щоб Господь і їх охоронив, дав їм ангела-охоронця, щоб вони могли іти до перемоги. Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим земляком Іваном Юрійовичем Підзігуном. Thank you.